Ви дивитеся випуск новин. Далі головні світові повідомлення. Речовину, якою отруїли колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля, перевірять міжнародні експерти. До Британії вже прибула група працівників організації заборони хімічної зброї, аби дати розслідуванню незалежну оцінку. Експерти відвідують військову лабораторію у Портон-Дауні у графстві Вілчер, а також зустрінуться із британськими детективами. Результати перевірки будуть відомі приблизно за 2 тижні. І нагадаю, британський уряд твердить, що Скрипаля та його дочку отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новічок», виготовленою в Росії. Технічні експерти з організації заборони хімічної зброї їдуть до Великобританії, щоб взяти зразки з Солсбері, а тим часом російські заперечення стають все більш абсурдними. Одного разу вони кажуть, що не робили новічка, іншого, що робили, але знищили усі запаси. Або кажуть, що деякі з них невідомо як потрапили до Швеції, Чехії або Словаччини, Америки чи навіть Сполученого Королівства. Я думаю, люди бачать, що це класична російська стратегія.